На Суспільному тема дня. Вітаю. У селі Гвардійське Хмельницького району після чистки каналізаційних труб місцевого водогону нечистоти злили просто посеред села. Про це Суспільному розповіла місцева жителька. Вона на власні очі бачила, як маслянисту масу зливали у кількох метрах від водонапірної башти, з якої вода постачається на пів села. У ситуації розбиралася наша колега Неля Шпулак. Валентина Пастернак зливання нечистот у центрі села зафільмувала. А це звідки то його, це ви що смішні, а це звідки та сажа? Як це зо школи, то що тут виливати? Ви що смішні? Ви питаєте сільської влади. Зараз я спитаю. Спочатку подумала, що то смола. Таке воно було чорне і смердюче, розповідає Валентина Пастернак. Як це оказується, це в школі чистили каналізацію, мили вже труби, вимивали, не мали куди виляти, вилялись. Тут йде башта, де йде водонапірна башта, де йде йде вода до школи. Йде на територію села, люди п'ють цю воду. У селі є діючі очисні споруди, які обслуговує місцева комунальна служба, каже голова Гвардійської ОТГ Тетяна Нетреба. Додає, нечистоти зазвичай виливають туди, але вчора найнята їхніми комунальниками фірма, що прочищала каналізацію, злила чомусь воду у яму поряд з водонапірною баштою. Получилось так, той момент, коли вони чистили, вони вже вивезли ці всі негаразди, з цієї труби забрали, але ще получилася вода. І щоб вода не вийшла, він на цю воду відкачував воду. І вийшло так, що він не вспівав, і він відлив воду цю викачав і вилив там. Но на сьогоднішній день зібрана була комісія і прийняла рішення, що сьогодні він повинен цей верхній шар цього ґрунту забрати, вивезти і засипати чистою землею. Директор комунальної служби має це все зробити. Виливання рідких відходів не на очисні споруди, де їх мають утилізувати, є порушенням закону України про благоустрій, каже директор департаменту природних ресурсів та екології Хмельницької обласної адміністрації Тетяна Дзюблюк. Додає, у кожній громаді мають бути розроблені правила благоустрою, у яких передбачається покарання порушників. У відповідності до 152 статті Кодексу України про адміністративні правопорушення, дані люди повинні бути притягнуті до відповідальності у вигляді штрафу. На посадову особу, а це так, як представник якоїсь організації відповідної, значить це від штраф від 850 до 1700 гривень. На любих очисних спорудах мають бути мулові майданчики, куди можна було розмістити ці відходи і не наносити шкоди довкіллю. Крім того, що поруч ще й свердловина із водонапорною башнею, тому це також небезпечно для підземних водоносних горизонтів, і тому це ще подвоюється небезпека для навколишнього середовища і централізованого водопостачання даного населеного пункту. Куди дівають сміття у сільських громадах? Чому з'являються стихійні сміттєзвалища? Та якої шкоди вони завдають довкіллю? Це з'ясовуватимемо зі спікерами. Вікторія Копчук, начальницею відділу регулювання природокористування та поводження з відходами Департаменту природних ресурсів та екології Хмельницької обласної державної адміністрації. Вітаю вас, пані Вікторія. Та Олександром Саєнком, начальником відділу державного екологічного нагляду, контролю, поводження з відходами та небезпечними хімічними речовинами Державної екологічної інспекції у Хмельницькій області. Вітаю. Тема дня транслюється у мережі Facebook, на офіційній сторінці УА «Поділля». Там можна ставити запитання, залишати свої коментарі. Номер студійного телефону ви бачите на екрані. Ми працюємо наживо. Пані Вікторія, у сюжеті голова ОТГ сказала, що на місці зливу нечистот мають зняти шар ґрунту, засипати свіжою землею. Це виправить ситуацію? Чи справді це якусь шкоду принесе, особливо з огляду на те, що поряд водонапірна башта? Доброго вечора ще раз. Я так розумію, що це відходи, це каналізаційні стоки були, так, зі школи.
Ну, там чиста органіка, якщо органи місцевого самоврядування локалізують якби, це місце відходів, то такого впливу на довкілля не буде, тому що там чисто органічні речовини, ну, посіять травичку після того і все буде нормально. Тобто це не критично? Не критично. Якщо вони вчасно от, локалізують це місце, ну, крім того, що це не дуже приємне таке видовище, але обіцяють ну, засипати. Ну, так, да, вони б, ну, як зазначила директор департаменту, вони повинні були на мулові майданчики, якби ці відходи, стоки, на очисні споруди відвести. Ну, якщо така ситуація склалася, то потрібно реагувати таким чином, щоб ну, органи місцевого самоврядування повинні усунути оцю ну, якби ситуацію. Виправити. Да, виправити, да. Пане Олександре, ви знаєте про цей випадок? Так, я чув про цей випадок, але ж тільки з мережі інтернету, оскільки офіційного звернення до Державної екологічної інспекції не надходило по цьому факту безпосередньо, але, можливо, ще надійде. Тобто це нещодавний громада, випадок. Ми почули, що громада має куди скидати відходи, і якби вилила той автомобіль, вилив рідину в належне місце, то це би було правильно. Чи, звісно, це чи було... для цього має бути окреме місце? Звісно, це було правильно. Такі відходи, як правило, мають потрапляти і утилізовуватись на очисних спорудах. Але ж ну, у зв'язку з таким, ну, я хотів би доповнити колегу Тетяну Васильівну, яка заявила, що це йде порушення правил благоустрою. Тут більше того, йде порушення вимог земельного законодавства, оскільки під час зливання нечистот на рельєф здійснюється забруднення ґрунту, перш за все. І так, як вони правильно сказали, потрібно треба зняти верхній шар цього забрудненого вже ґрунту цими нечистотами. От я не думаю, що там глибина просочування була більше 20 сантиметрів, але ж все рівно цей верхній слой треба зняти і завести все ж таки на сміттєзвалище організоване для подальшої утилізації. Пані Вікторія, а якщо на території громади немає куди вивозити шкідливі відходи, шкідливі речовини. Що робити громаді? І що взагалі вважається шкідливими відходами? Ну, шкідливі відходи – це ті, які мають негативний вплив на навколишнє середовище. Якщо це мається на увазі якісь небезпечні відходи, там батарейки чи люмінесцентні лампи, які відносяться до категорії небезпечних, то їх потрібно ну, в громаді ну, збирати, от, як, наприклад, в Хмельницькому да, запроваджено екобус, що небезпечні відходи збираються окремо, визначені там дні, в визначених місцях. Ну, так само потрібно запроваджувати в ну, щоб органи місцевого самоврядування на місцях запровадили теж от, якби, таку практику. Відразу уточню, тому що в області, в сільській місцевості, в сільських населених пунктах збирають окремо оці шкідливі речовини, акумулятори, батарейки? Якщо заключений, ну, органи місцевого самоврядування повинні залучати таких от приватних підприємців, які займаються саме, які мають ліцензію ну, від Міністерства екології та природних ресурсів на такий вид робіт. Повинні заключати договір і от такі небезпечні відходи ну, передавати відповідним організаціям. Пане Олександре, запитання до вас. Зрозуміло, що особливо небезпечні відходи, про які сказала пані Вікторія, слід збирати і утилізувати окремо. А на полігони твердих побутових відходів, що не варто викидати? Є такі відходи чи можна абсолютно все туди викидати? На полігон твердих побутових відходів дозволено видаляти лише відходи 3 та 4 класів небезпеки, в тому числі і деякі із промислових відходів, тобто це мається на увазі якийсь шлак, зола, тобто він використовується як ізоляційний матеріал для пересипання шару ґрунту. Ну, а що стосується небезпечних відходів, то, звісно, це заборонено видаляти, оскільки вони шкідливі. Не сам відход шкідливий, як
продукт їхнього розпаду, розкладання, які впливають на підземний горизонт і на земельні ресурси. Тобто, то куди їх дівати, такі відходи? Як правило, такі відходи мають потрапляти на утилізацію, які до підприємств, які мають ліцензію на операцію у сфері поводження з небезпечними відходами, які мають певні потужності для утилізації цих відходів і так далі. Тобто це тільки ліцензійна діяльність, це відноситься до одного із видів ліцензійної діяльності. А хто взагалі має опікуватися збором відходів побутових, їх утилізацією чи вивозом, захороненням? Ну, звісно, органи місцевого самоврядування – це в першу чергу їхня відповідальність. Весь спектр операцій у сфері поводження з відходами в громаді лежить на плечах органів місцевого самоврядування. Що вони для цього мають робити, пані Вікторія? В першу чергу органи місцевого самоврядування повинні розробляти і затверджувати правила благоустрою територій. Також повинні розроблятися схеми санітарної очистки населених пунктів і повинні розроблятися і затверджуватися програми поводження з відходами. І це, в першу чергу, є джерелом фінансування для органів місцевого самоврядування, розроблення ось цих таких от програм. Тобто вони мають оформити документи, створити якесь комунальне підприємство чи якимось скористатися послугами сторонніх якихось організацій, які би це робили, так? Ну, в першу чергу, розроблені і затверджені правила благоустрою територій населених пунктів. Це є нормативний, ну, як нормативно-правовий документ, який забезпечує формування таких заходів, які відповідають за благоустрій та чистоту та порядок в населених пунктах. І згідно вже цих правил, це є для органів місцевого самоврядування, це як ричаг в системі управління відходами. Наскільки вони дисципліновані, наші громади? В більшості в населених пунктах області такі от правила благоустрою не розроблені. Можливо, це пов'язано з децентралізацією, яка зараз у нас відбувається в державі, і органи створюються громади, і створюються якби там 2 чи 3 роки, як створились деякі громади, і вони ще просто якби до цього не дійшли. Деколи буває відразу видно, що не дійшли. Скажімо так, як у тому ж таки Гвардійському, слідом за історією з незаконним зливом бруду, у Гвардійському місцеві жителі порушили ще одне питання. Давайте подивимося, що там сталося. Збирав гриби в серпні місяці, тут ще нічого не було. А в вересні вже пізно прийшов, то вже побачив, що була свалка. І в грудні місяці я звернувся до голови сільської ради, і я їй це говорив. Вона казала, ми будемо приймати міри, і які міри до цієї пори ми не бачимо. Ніякі міри не приймалися, так свалки як були, так і є. Свиней відходить. Свиней ці відходи звалені, є місця великі, машина привозить, які обвали, видно, з шкури зняті, обвали віддільно, зроблено це якийсь м'ясокомбінат. Бо це дядько не вивезе, бо він все на базарі продає. До мене подзвонив брат і сказав, що за селом є вивезена купа костей з-під тварин. Тут між Немичинцями і селом Немичинці, селом Гвардійське, є дорога до ставка, як ми називаємо, степ. Тут є ставок, лісок, відпочивають люди, приїжджають літом покупатися. І навесні виявилися неприємні запахи і виявили купи вивезених скелетів костей з-під свиней. Ну і тут
хочемо це питання вирішити, щоб це утилізувати, якоїсь порядки навести. Пані Вікторія, наскільки небезпечні такі відходи і що з ними робити, куди їх дівати? Ну, в першу чергу, також це є повноваження органів місцевого самоврядування, які повинні от такі відходи, таке місце відходи локалізувати і передати на утилізацію на ветсанзаводи. У нас в області є... Ну, це не їхні відходи, це хтось привіз. Але ну, то не має значення, так? Ну, в принципі, немає значення, вони все одно повинні ці відходи передати на утилізацію. А потім, в принципі, це повноваження Держпродспоживслужби, які потім повинні провести дезінфекцію місця тих відходів. Тобто це небезпечні відходи? Це небезпечні відходи, так. І такі відходи переробляються, як я вже сказала, на ветсанзаводах. У нас є в області дві філії – Хмельницька і Шепетівська. Ну, «Укрветсанзавод» підприємство, де утилізуються такі види відходів. Пане Олександре, як часто такі, такі звалища з рештками тварин зустрічаються в нашій області? Ну, останнім часом я скажу чесно, що не зустрічав таких випадків. Це от за останніх, скажімо, мабуть, за останній рік це перший такий випадок, що це стихійно було видалено от, безпосередньо такі відходи. Ну, ми їх навіть не можемо назвати відходами, оскільки з прийняттям закону про побічні продукти тваринного походження такий вид відходів відійшов саме до таких продуктів. Тобто, дійсно, як каже колега, такі відходи, поводження з такими відходами відноситься до повноважень Держпродспоживслужби. Відповідно, вони контролюють взагалі худобомогильники. Це можна віднести як до худобомогильника, так скажімо, несанкціоновано. Не часто це. Не часто такі випадки. Тоді інше до вас питання. На сайті Державної екологічної інспекції у Хмельницькій області у листопаді минулого року повідомлялося, що протягом 2017-2019 років надходили численні скарги від мешканців села Голозубинці Дунаєвського району щодо порушення вимог природоохоронного законодавства Голозубинецької обласної протитуберкульозної лікарні. Ви перевіряли факти, що там було? Ну, безпосередньо я не брав участі в проведенні цих перевірок, але, наскільки мені відомо, ну, основним таким, основною проблемою це є все ж таки, там якби лікуються хворі люди, хворі на інфекційні захворювання, і питання було по їхніх цих стоках, які утворюються безпосередньо в процесі їхнього там перебування. Утилізація цих стоків. Тобто основне питання було по утилізації цих стоків, оскільки там, мені здається, був скид. Не був у них як, ніби як передбачений скид в безім'яний струмок, мені здається, так. Але ж результати, я вам зараз не готовий сказати, які були результати перевірок, але з цього приводу проводились перевірки, це 100%. Так. Пані Вікторія, це небезпечні відходи. Що з ними робити? Як належить з ними поводитися? Медичні відходи, згідно закону, не закону, наказу Міністерства охорони здоров'я України, поділяються на 4 категорії. Перша категорія А – це епідемічно безпечні медичні відходи. Вони вони навіть підлягають захороненню на полігонах твердих побутових відходах, тому що це відходи побутові медичні, сюди відносяться харчові відходи, тобто такої небезпеки вони не несуть. Інших три категорії медичних відходів повинні підлягають утилізації, і в нас в області є на базі комунального некомерційного підприємства Хмельницький обласний протитуберкульозний диспансер, база Осташки, є встановлений інсенератор Мюллер, де в основу його
ну, покладено процес спалювання відходів без доступу повітря, процес піролізу. Ну, при високих температурах. І такі відходи медичні от, утилізуються в нас в області саме от на такому інсинераторі. Тобто в будь-якому випадку той, хто продукує ці відходи, має належним чином оформити все це і вже діяти в законному полі. Так, повинні заключити договір. От, ну, в нашому випадку це Хмельницький обласний протитуберкульозний диспансер, який має ліцензію Міністерства екології та природних ресурсів на здійснення таких, ну, операцій з відходами. І, ну, медичні заклади заключають договір і от таким чином передають відходи на утилізацію. Пане Олександр, як часто ви проводите перевірки, де і яка взагалі процедура проведення цих перевірок? Ну, скажімо, якщо це стосується перевірок, ви маєте на увазі органів місцевого самоврядування у сфері поводження з відходами. Ну, дійсно, однією із Державної екологічної інспекції взагалі діє у відповідності до свого положення, затвердженого наказом Державної екологічної інспекції України. У відповідності до цього положення, якби ми здійснюємо. Державна екологічна інспекція здійснює заходи державного нагляду та контролю, зокрема, за дотриманням, за виконанням делегованих повноважень органам місцевого самоврядування, органами виконавчої влади у сфері поводження з твердими побутовими відходами. Як реагуємо на порушення? Ну, що заключається в нашій роботі? Це проведення заходів державного нагляду, контролю безпосередньо за дотриманням. За дотримання вимог природоохоронного законодавства, зокрема у сфері поводження з відходами органами місцевого самоврядування. В принципі, наша вся якби робота полягає в здійсненні цих заходів. А громадські інспектори є таке? Є таке громадське. Чим вони займаються? Яку допомогу вони вам надають? Ну, скажімо так, Державна екологічна інспекція також має своїх 20, на сьогоднішній час призначено керівником Державної екологічної інспекції 23 громадських інспектори, які діють також у відповідності до типового положення, яке затверджено наказом Мінприроди. Вони мають також наділені своїми правами, обов'язками. До їхніх прав також відноситься складання, прийняття участі в перевірках, скажімо, державними інспекторами. Також наділені повноваженнями складати акти перевірок, протоколи. Єдине, що вони не мають права розглядати адмінсправи. Ну, станом на сьогодні у нас, скажімо, націлена робота наших громадських інспекторів, зокрема, в напрямку боротьби з браконьєрством, більший, скажімо, напрямок. Тобто, по відходах зараз вони поки нам не допомагають. Ми говорили про проблеми певні, які існують. У нас залишилося зовсім мало часу. І коротко, можете навести приклад, де вирішується питання з поводженням з відходами і скільки на території нашої області все-таки стихійних сміттєзвалищ? О, стихійних ніхто не порахує, бо вони як гриби. Вони можуть, сьогодні воно є, завтра його нема, або наоборот, його сьогодні нема, завтра воно з'явилось. То таких статистичних даних. Позитивний досвід. Позитивний досвід. Хочеться зазначити от таку позитивну динаміку. Це на прикладі Волочиської міської об'єднаної територіальної громади. Яким шляхом пішла громада? Тобто після об'єднання, ну, як правило, ще з радянських часів у нас в кожному селі було своє сміттєзвалище. Після от об'єднання цієї громади все ж таки міська влада вирішила всі ці сміттєзвалища, які були в селах, які ввійшли в ці населені пункти, ввійшли в об'єднану територіальну громаду, звести в одне місце, на організований полігон. Тобто дали їм раду, провели, так би мовити, рекультивацію всіх цих сміттєзвалищ. На території району їх практично залишилось одне організоване, паспортизоване сміттєзвалище.
Дякую. Уже час добіг кінця. Дякую вам за те, що допомогли нам з'ясувати питання, чому виникають стихійні звалища і що з цим робити. Це вирішувати громадам, це їхня справа. Я прощаюсь з вами до наступної теми дня. На все добре.